Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску FIFA розширює чемпіонат світу для того, щоб там зіграв Китай. Динамо Київ оформило черговий трансфер футболіста. В ЛНЗ та Поліссі заявили, що вони повинні проходити Гент та Копенгаген у лізі конференцій. Збірна України з футболу отримала нового тренера. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу опустилася у рейтингу FIFA. Опублікований новий рейтинг FIFA. Згідно з ним, збірна України посідає 33-те місце. Раніше ми були 32-ми. Лідером рейтингу стала збірна Іспанії. Вона вийшла на перше місце, посунувши Аргентину на другу позицію. Третє місце посідає Франція, четверте – Англія. Відзначимо, що при жеребкуванні у відбір на Євро Україна, скоріш за все, буде у другому кошику, а тому гарантовано отримає сильного суперника з першої корзини. FIFA розглядає розширення чемпіонату світу до 64 команд, бо це допоможе збірній Китаю. Про це повідомляє видання Політіко. За даними джерела, організація планує можливе розширення турніру у 2030 році до 64 команд із неявною надією, що це допоможе збірній Китаю потрапити на турнір та відкриє доступ до китайського ринку. Востаннє збірна Китаю грала на чемпіонаті світу з футболу у 2002 році. Тоді китайці не забили жодного гола і програли всі 3 матчі групового етапу. У відбірковому турнірі до чемпіонату світу 2026 збірна Китаю зазнала поразки від Японії з рахунком 0-7, поступилася Індонезії та зіграла в нічию із Сінгапуром. Раніше президент FIFA Джанні Інфантіно заявив, що після завершення чемпіонату світу питання про 64 команди на чемпіонаті світу буде розглянуто. Якщо FIFA дійсно розширить чемпіонат світу до 64 команд, то це може знецінити футбол, адже у нас стане ще більше прохідних матчів рівня Йорданія, Алжир, які нікому особливо не цікаві, окрім жителів цих країн. Але навіть якщо розширення і станеться, то було б логічно віддати більше путівок Європі, адже зараз на Мундіаль може поїхати лише 16 команд з європейського континенту. Якби їх було б хоча б 24, як на Євро, то тоді розширення мало б зміст, а виходить, що FIFA хоче дати ще більше путівок умовній Азії, де взагалі футбол на дуже низькому рівні, як показав цей чемпіонат світу. І замість Італії, Данії, Польщі чи України ми будемо бачити на чемпіонатах світу таких грандів футболу, як Непал, Індія, Китай чи Північна Корея. З точки зору комерції це, звичайно, вигідно FIFA. Але чи вигідно це з точки зору конкурентності футболу? Це питання досить риторичне. Динамо Київ оформило черговий літній трансфер вже 4-го новачка. Після того, як київський грант підписав цього літа кіпера з другої ліги Ольхового, а також молодого нападника Мунгенге та повернув Кендзьору, то тепер Динамо вирішило підсилити і правий фланг оборони. Правий захисник Карпат Олексій Сич став гравцем Динамо. 25-річний футболіст підписав із киянами контракт терміном на 3 роки з опцією продовження ще на 1 сезон. Як повідомив львівський клуб, Карпати зберегли за собою право на отримання 50% від суми наступного трансферу футболіста. Також у випадку, якщо Динамо прийме пропозицію будь-якого клубу щодо трансферу Олексія Сича, львів'яни матимуть першочергове право зворотного викупу. Фінансові деталі угоди офіційно не розголошуються. Раніше журналіст Михайло Співаковський розповідав, що клаусула Сича у контракті з Карпатами становила 4,5 мільйона євро, однак кияни її не активували, а домовилися з Карпатами про більш прийнятну суму. При всій повазі до Сича, але це не той трансфер, який виглядає як топовий. Сич дуже здав за останній сезон. Він і до травми не блистав та провалився у Бельгії в Кортрейку. А після травми взагалі навіть перестав потрапляти у старт Карпат, які були середняками минулого сезону в УПЛ.
І ось такий футболіст має грати тепер в основі клубу, який претендує на чемпіонство. Хоча, якщо порівнювати з Тимчиком, Коробовим чи Гусєвим-молодшим, то навіть такий Сич краще, ніж усі троє. Але тоді динамівцям потрібно чесно сказати своїм вболівальникам, що особливого результату з подібними гравцями очікувати не варто, та й ставки на молодь вже особливо і немає. Адже окрім Редушка і Пономаренка, більше ніхто з молодих в обоймі клубу не грає, якщо, звісно, не враховувати 25-річного перспективного оборонця Крістіана Біловара. Шахтар оформлює трансфер захисника з європейським паспортом. Шахтар знаходиться на просунутій стадії перемовин стосовно підписання центрального захисника Дженоа Алана Матурро, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, сторони обговорюють оренду з опцією викупу. 21-річний футболіст виступав за збірну Уругваю Ю-20. Він також має італійське громадянство. Минулий сезон Матурро провів у оренді за Леванте. Він відіграв 21 матч за команду в усіх турнірах. Його вартість оцінюється у 4 мільйони євро. Відзначимо, що трансфер гравця в Шахтар став можливим завдяки поправкам в ліміт на легіонерів в УПЛ. Тепер на полі у складі команд дозволено перебувати одному гравцю з Європейського Союзу, який не буде вважатися легіонером по відношенню до інших таких гравців. А тим часом українські клуби готуються до старту в Лізі конференцій. Житомирське Полісся вже сьогодні о 9 годині вечора буде грати проти Копенгагену з Данії. Шансів на прохід українців не дуже багато, лише 30%. Але тим не менш, наприклад, захисник Полісся Едуард Сарапій заявив, що житомирський клуб пройде свого суперника, цитуємо гравця. «Я вважаю, що ми провели дуже інтенсивний тренувальний збір, і коли в нас немає шансу на програш, ми будемо виривати цю словацьку землю, наскільки можна собі уявити. Тому що Полісся втретє грає в Єврокубках, і нам треба перемагати, чіплятися за групу. По-перше, ми цього дуже хочемо і дуже хоче наш президент», – сказав Сарапій. Розпочинає свої виступи в Єврокубках і віце-чемпіон України черкаський ЛНЗ. Команда буде протистояти міцному Генту з Бельгії. Початок матчу о 21:30 за Києвом. Ось як налаштовує ЛНЗ на гру тренер команди Віталій Пономарьов. Цитуємо коуча. «Мандражу немає. Будемо налаштовувати команду так, щоб спокійно виходила на поле та грала на максимумі своїх можливостей. Тільки так ми зможемо досягти позитивного результату. Звичайно, для більшості гравців це буде вперше грати в Єврокубках. Але, повторюсь, ми підготовлені добре. Гент – не безгрішна команда. Є недоліки. Їх можна використати, схилити шальки терезів на нашу користь. Взагалі, Гент не та команда, якої потрібно боятися. Так, хороша, добротна команда, але її можна проходити», – сказав Пономарьов. Друзі, а чи вірите ви в те, що хтось з наших команд, ЛНЗ чи Полісся, зуміють пройти у Лізі конференцій в наступний раунд? Ми вважаємо, що одна з наших команд створить сенсацію та вийде в наступний раунд, і найбільше шансів на це, на наш погляд, у ЛНЗ. Ви ж пишіть вашу думку в коментарях нижче. А тим часом збірна України отримала нового тренера. Новим головним тренером молодіжної збірної України став Дмитро Михайленко, повідомив телеграм-канал Української асоціації футболу. Раніше цю посаду залишив Унаї Мельгоса, який тренував збірну 3 роки. Під його керівництвом збірна України Ю-21 виходила на молодіжний чемпіонат Європи 2025 року. Тепер його замінить тренер молодіжки Ю-19 Дмитро Михайленко. Відзначимо, що молодіжна збірна України зіграє 2 матчі у відборі Євро-2027 проти Туреччини та Хорватії відповідно. Ігри пройдуть у вересні та жовтні. Наразі команда посідає 3-є місце та ще має теоретичні шанси на вихід у фінальну стадію змагань. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!